Окупанти звинуватили українську розвідку та Меджліс у диверсії на газопроводі. ФСБівці навіть опублікували пропагандистський ролик, де показали нібито ту саму пошкоджену трубу у Перевальному під Сімферополем. Записали псевдозізнання братів-бранців Азіза та Асана Ахтемових, яких окупанти викрали з власної домівки в ніч проти п'ятниці. Більше доби їх тримали без їжі та води, а на ролику їх обличчя розмили. Коли бранці розповідають про нібито підготовку диверсії, затинаються у складній термінології. Окупанти заявили, що за нібито підрив газопроводу кримсько-татарські бранці отримали по $2000 від Меджлісу та української розвідки, які за версією окупантів спільно готували план пошкодження труби у Перевальному. Окупанти заявляють, що братів Ахтемових нібито завербували у херсонському Макдональдсі, а вибухівку буцімто отримували у шматках сиру. Окупаційний голова Криму похизувався облавою і пригрозив усім, хто вийде на підтримку бранців. Мы будем раскручивать эту группу дальше. По крайней мере, понятно, что все делалось по указанию сотрудников украинских спецслужб, ну и под руководством, понятно, американцев. Там без них это все бы не обошлось. Терроризм не пройдет в Крыму. Все, кто будет способствовать, в данном случае террористам, пытаться выходить и оказывать давление, так сказать, в общественном поле на органы власти, однозначно тоже эти действия все будут пресечены очень жестко. Хапати і затримувати тих, хто хотів дізнатися про долю 5 затриманих кримських татар, почали наступного дня після облави. На людей, які вийшли до будівлі окупаційного управління ФСБ у Сімферополі, накинулися озброєні кийками ОМОНівці. Без розбору хапали чоловіків, жінок та літніх людей. Десятки людей вивезли до окупаційних відділків поліції та склали протоколи. Вывели Эскендера Асанова из здания Киевского суда, увозят. Не церемонились із громадянськими журналістами. Журналіст. Згодом десятки людей зібралися під стінами окупаційного Київського райсуду Сімферополя, де розпочали судилище над Ельдаром Одамановим, Шевкетом Мусіїновим, братами Ахтемовими та Наріманом Джелялом. Навколо присутніх ходили окупаційні поліціянти з камерами та гучномовцями, перекрикували адвокатів та погрожували людям. Организация массового одновременного пребывания и передвижения граждан в общественных местах, повлекших нарушение общественного порядка. Либо статья 19.3 неповиновение законным распоряжением сотрудников полиции. Требую прекратить противоправные действия и немедленно разойтись. Так звані зізнання брати Ахтемови давали після тортур. Адвокати переконані, що бранці перебувають під неабияким психологічним та фізичним тиском з боку окупаційних силовиків. А під час судилища майже не реагували та не піднімали голови. Ребята как-то неадекватно, очень странно себя вели, не поднимали голову. Такое было ощущение, что они ничего не слышат. Я все-таки пробилась в зал судебного заседания, подошла к Азизу, сказала: я твой адвокат. Сначала я подписала соглашение с твоим отцом, вот сегодня с женой. В это же время позвонила жена, а Азиз заученными словами сказал: я от вас отказываюсь, у меня есть адвокат. И я говорю: что ты делаешь? Вот родственники беспокоятся, а он сидит и он просто ни на что не реагирует. Такой может быть только в одном случае, когда человека пытали, когда на человека оказывали физическое, психологическое давление, и он был очень сильно испуган. Окупанти намагаються змусити братів Ахтемових свідчити проти першого заступника голови Меджлісу Нарімана Джеляла, упевнений його адвокат Микола Полозов. На його думку, це помста Росії за участь у саміті Кримської платформи у Києві та незмінну позицію щодо окупації та репресій. Братья Ахтемовы, они, по всей видимости, являются инструментом достижения российскими властями своей политической задачи. А политическая задача очень простая. Она заключается в том, что российские власти, оккупировав Крым, продолжают последовательную системную практику репрессий в отношении, прежде всего, крымско-татарского народа, в отношении тех представителей крымско-татарского народа, которые активно заявляют о своей политической, общественной позиции, и к числу таких активных граждан, активных общественных деятелей, политических деятелей, безусловно, относится и Нариман
Джелялов. Нарімана Джеляла окупанти звинувачують у підбурюванні до диверсії на газопроводі. Такі закиди він не визнав і відмовився від свідчень. На судилищі адвокат Микола Полозов заявив про низку порушень окупаційних силовиків, а також про тортури щодо першого заступника голови Меджлісу. Еще будучи в статусе свидетеля, он был подвергнут жесткому психологическому давлению. Его с мешком на голове вывезли в неизвестное место, в неизвестное подвальное помещение. Его всячески запугивали, угрожали применением насилия. Ему не давали есть, ему не давали спать, он находился в наручниках. Впоследствии в отношении него провели физиологическое исследование, так называемый полиграф, что также является абсолютно незаконным. На судилищі Наріман Джелял подякував усім, хто підтримує його та інших незаконно затриманих кримських татар. І додав, що попри тиск немає ані бажання, ані наміру залишати Крим. Я думаю, ни у кого нет сомнений, что обвинения абсолютно ложные, связаны с моей журналистской и публичной политической деятельностью. Это еще раз доказывает правоту того, чем я занимался, и не только я. Вот. И всем передаю большой привет. У меня все в порядке, держусь. Справедливость все равно восторжествует. И обязательно друг друга поддерживают. Фабрикуванням справи на Нарімана Джеляла та братів Ахтемових займається слідчий ФСБ Віталій Власов. Він також займається справою проти фрілансера Радіо Свобода Владислава Єсипенка, якого жорстоко катували струмом, та бранців Залушти, яких кинули за ґрати за розмови про релігію. Владислав Стужук, Заман, АТР. Парламентська фракція «Європейська солідарність» готує проєкт постанови про заклик до учасників Кримської платформи тиснути на Російську Федерацію задля визволення Нарімана Джеляла та інших кримсько-татарських активістів. Про це з трибуни Верховної Ради заявив заступник голови Меджлісу нардеп Ахтем Чийгоз. Він заявив, що окупаційний режим в Криму застосовує до затриманих тортури та закликав парламент зробити усе, аби притягти до відповідальності окупантів та президента Росії Владимира Путіна особисто. Проти них чинили і зараз чинять, застосовують тортури. Але їх не зламають. Тут настав час, коли нам потрібно показати нашу участь в їх визволенні. І владі України, і особливо парламенту. Учасникам Кримської платформи, щоб вони звернулись до цього злочинця Путіна, щоб нарешті він відчував свою відповідальність. І в тому числі, щоб учасники Кримської платформи, наші партнери, теж відчули відповідальність. Вибори до Держдуми в окупованому Криму – пряме порушення міжнародного права. У Верховній Раді України завтра розглянуть законопроект постанови про звернення до міжнародної спільноти про невизнання виборів до Держдуми Росії. Вони відбудуться з 17 по 19 вересня. Окупанти збираються організувати голосування і у окупованому Криму. Крім цього, Росія активно залучає до участі у виборах і жителів окупованого Донбасу, які отримали російські паспорти. У постанові зазначається, що це є порушенням Конституції та законодавства України, основних принципів та норм міжнародного права. Депутати мають намір звернутися із заявою до Радбезу і Генасамблеї ООН, ОБСЄ, НАТО, ЄС, Європарламенту, парламентів та урядів держав-членів ООН з вимогою не визнавати вибори до Держдуми Росії. Там будуть голосувати не лише кримці, які змусили взяти російський паспорт, але будуть голосувати наші українці, які живуть на тимчасово окупованих районах Донецької і Луганської області після масової паспортизації. І я би хотіла розуміти, який план України щодо цього, окрім лише великих заяв.
Верховна Рада України планує звернутися до Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй про визнання Федеральної служби безпеки Росії та Головного управління Генштабу Збройних сил Росії терористичними організаціями. Проект постанови про це зареєстровано у парламенті. Серед авторів 5 нардепів з фракції «Слуга народу» та депутатської групи партії «За майбутнє». Вони мотивують необхідність такого звернення тим, що протягом окупації Криму ФСБ регулярно затримує незгодних з режимом та викрадає громадян України. А самих співробітників ФСБ регулярно викривають в організації провокацій та диверсій в Україні. До того ж, діяльність терористів на окупованих територіях Донбасу безпосередньо контролюється керівництвом як ФСБ, так і Головного управління Генштабу Збройних сил Росії. Саме за участю російських кадрових військових та солдатів здійснюються обстріли мирного населення та диверсії. Це цілком відповідає методам угрупувань, визнаних світом терористами. Україна закликає Сполучені Штати посилити тиск на Москву, щоб припинити репресії в окупованому Криму. Про це на зустрічі з американськими конгресменами у Києві говорив міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він розповів американській делегації про нову хвилю облави затримань на півострові та грубі порушення прав людини. Дмитро Кулеба закликав американських конгресменів сприяти посиленню тиску на Кремль, щоб змусити до звільнення усіх бранців. Також міністр Кулеба звернув увагу конгресменів на мілітаризацію Росією окупованого нею Криму, а також перешкоджання свободі судноплавства у Чорному та Азовському морях. Усі так звані свідчення давав під тортурами. На черговому судилищі в окупаційному міському суді Сімферополя український бранець Владислав Єсипенко заявив про катування. За словами його адвоката Дмитра Дінзе, Єсипенко у депресії та страждає від панічних нападів, адже боїться погроз ФСБ, передає Кримська правозахисна група. Також бранець заперечує закиди окупантів про нібито співпрацю з українською розвідкою. Натомість Єсипенко заявив, що займався висвітленням соціально-політичної ситуації в Криму як фрілансер Радіо Свобода. Владислава Єсипенка затримали 10 березня після акції до дня народження Тараса Шевченка, що відбулася біля пам'ятника поетові у Сімферополі. Позаштатному журналістові Радіо Свобода окупанти закидають незаконне виготовлення зброї та співпрацю з українськими спецслужбами. Церемонія закладання корвету для потреб військово-морських сил Збройних сил України відбувся у Туреччині. Корабель типу «Ада» побудують на одному з суднобудівних підприємств у Стамбулі. Будівництво корвету триває з квітня цього року, але за турецькими традиціями церемонія закладки кіля відбувається лише після побудови корпусу. У 2022 році корвет буде переправлено до України, і вже у 2024 році він має увійти до складу ВМС України. Це знакова подія для України та значний поштовх у розвитку її військово-морських сил. Всі домовленості з Турецькою Республікою виконуються вчасно, а деякі з них навіть з випередженням встановлених строків. Це ми бачимо на прикладі безпілотних літальних комплексів «Байрактар ТБ-2», які вже виконують завдання в інтересах нашої країни. Талібан оголосив про захоплення провінції Паншер, останнього центру опору талібів. Живуть там здебільшого етнічні таджики. Нещодавно туди також бігли залишки регулярної армії Афганістану. Гориста долина важко доступна. Природним бар'єром їй служила ущелина. Однак Талібан вона не зупинила. На викладених бойовиками кадрах видно, як вони піднімають свій прапор біля офісу губернатора у столиці провінції, місті Базарак. При завоюванні Паншері у нас не було жертв серед цивільного населення, але, звичайно, мобільна служба 3-4 дні не працювала, продукти туди не доставляли, тому що на дорогах воювали. Сьогоднішнього дня постачання відновлять, також відновлять постачання електрики, мобільний зв'язок та інтернет. Бої почалися тут тиждень тому після провалу перемовин між двома сторонами. Бійці опору, однак, заявили, що вони, як і раніше, присутні на всіх стратегічних позиціях і продовжують боротися. Так, лідер руху Ахмад Масуд опублікував у Твіттері повідомлення, що він у безпеці, однак більше жодних відомостей про нього не надходило. Нещодавно Масуд також сказав, що він готовий до нових переговорів з Талібаном і вітає пропозицію релігійних лідерів дійти згоди. 20 років тому під час
попереднього правління Талібану в країні Паншер також був центром опору. А Ахмад Масуд – це син попереднього лідера антиталібського руху. Його батька вбили незадовго до атак 11 вересня у США. Відповідальність взяло на себе угрупування Аль-Каїда, заборонене у багатьох країнах. Мільйони людей опинилися на межі голоду в регіоні Тиграй, що на півночі Ефіопії. Тут ось уже 10 місяців триває війна між урядом і повстанцями. Через бойові дії неможливо доставити допомогу. У регіоні почалася гуманітарна криза. Минулого тижня ООН закликала сторони конфлікту відкрити шлях для вантажівок із продуктами. За даними організації термінової гуманітарної допомоги, потребують 5 мільйонів 200 тисяч людей. З них 400 тисяч уже голодує. Водночас в уряді Ефіопії заявляють, що не блокують доставлення гуманітарних вантажів. За розрахунками ООН, до Тиграю треба щодня відправляти 100 вантажівок із харчами. Але з 20 серпня сюди не приїхала жодна. У нас не залишилося запасів продовольства, які б можна було роздати людям. Те, що маємо, ми розподіляємо або вже розподілили. Ситуація дуже важка. Востаннє переселенці отримували продукти понад 2 тижні тому. Війну проти уряду розв'язала колишня керівна партія регіону «Народний фронт звільнення Тиграю», на яку перетворився повстанський рух комуністів-сепаратистів. Під час боїв загинули тисячі людей. Понад 2 мільйони мирних жителів мусили покинути свій дім. Ми постійно йшли під палючим сонцем, і нам дуже хотілося пити. Доводилося пити прямо з калюж, але від цього було тільки гірше. Бойові дії вже поширилися на регіони Афар та Амхара. Як наслідок, там мусили втікати з дому 300 тисяч жителів. 1 мільйон 700 тисяч людей потребують гуманітарної допомоги.